не є забороненими до обігу цивільного. Назовем вещи своими именами. Когда вносили изменения в криминальный кодекс, случайно забыли сделать исключение. Это просто глюк, да? То есть это вот... Вы знаете, пан Александр, я хочу сказать, что последние изменения в 622-й, это тоже глюк. Это не глюк. Я не знаю, как их назвать. Ну, элементарно. Это, ну, простая аналогия, понятная для журналистов. Да? Сегодня вы ездите на автомобиле с объемом 3,5 литра и с дисками, которые вы установили сами. Завтра утром вы просыпаетесь, оказывается, что вы преступники. Все, нельзя. Меняйте объем дрифта, снимайте диски. То есть это аналогия. Простая, понятная аналогия. Ну, хорошо, понятно. То есть вот вопрос, почему мы вернемся, вопрос ревода. Вопрос ревода нужно рассматривать как отдельный для спортсменов, для снаряжения, для террористов, для которых удешевление боеприпасов, собственно говоря, это увеличение и прибыльности, доступности стрельбы, и ревод для охотников. То есть он, вопрос вообще ревода затрагивает разделы и, как у нас называется, зараз скажу, господарської діяльності сфери зброї і, власне, прав фізичних осіб, власне, зброї. Ну, смотрите, чесно, в нас же все-таки правове государство, у нас що не запрещено, то разрешено, правильно? Поэтому, мне кажется, что этот вопрос, он элементарно решается внесением соответствующей поправки в криминальный кодекс. Не нужно его отдельно, ну, как бы по нему писать закон, потому что, ну, если нету там запрета, ну, то и нету этого запрета. Ну, это моя точка зрения. Нет, лучше написать, чтобы не запретили, потому что узнали, что это есть. Потому что они запретили. Ну, просто, понимаете, здесь можно до бесконечности... Нет, я не против, но вы поймите меня правильно, что мы можем до бесконечности, сейчас мы пойдем в ревод патронов охотничьих, потом завтра забудут еще что-нибудь куда-то вписать, да? Там, ну, у нас же депутаты, они много законов принимают. Они завтра еще что-нибудь куда-нибудь не впишут, но тоже сюда вписывают. Ну, то есть это же можно этот список расширять, ну, в общем, до бесконечности. Согласен, но не хотелось бы просыпаться раз в полгода преступником. Ну, это же не зависит от нашего, от нашей с вами деятельности, к сожалению или к счастью, не знаю. Не, я не против включить этот пункт, да, но мы должны понимать, что по мере того, как мы будем ну, двигаться дальше, этих пунктов будет все время появляться все больше и больше и больше, и мы не можем все глупости, которые происходят вокруг нас, исправлять путем внесения. Это, знаете, как у нас в стране есть такой закон, закон про бюджет. Вот у нас обычно все глупости, которые нужно там исправить, их почему-то вписывают в закон о бюджете, там где-нибудь в переходное положение, и там можно прочитать все, что угодно, что вообще к бюджету никакого отношения не имеет. Понимаете? То есть, ну, мы не будем превращать это вот в это, вот в это, да? То есть, мне кажется, что нам придется где-то остановиться. Не-не. Я не розумію, про що пан Мишенський був каже. Він каже за принцип, що... Він каже без лишньої деталізації зараз. Реводінг, так, взагалі... Послухайте, реводінг, я вам хочу сказати так. Реводінг серед власників зброї – це питання, яке входить в топ-5. Если оно такое горячее, давайте по нему тогда напишем отдельную статью. Напишем, что охотничьи можно, там эти нельзя, эти... А для спортсмена высокоточника это вопрос. Ну, я же еще раз говорю, давайте... золотых медалей. Просто вы понимаете, это придет, эта статья будет размером там, в 3 страницы, потому что придется описывать отдельно охотничьи, отдельно... Ну, это то, о чем я говорил. Да, отдельно травматический ревод, да, он тоже существует, отдельно спортивный ревод, ну и так далее, понимаете? Вот, ну. Я просто еще раз скажу, никто не может одноосібно принять решение, и врешті-решт мы кажем про то, что тільки будет обговорюватися с понеділка. Але ну, то есть, питання в топ-5, це я вам точно кажу. Давайте опубликуем и посмотрим. То, давай, еще, давай, сейчас пытаемся решить вопрос, которого нет. Мы не пытаемся решить вопрос, это был пример. Мы просто углубились излишне. Сформулирую проще. Есть структура закона, если здесь, по вашему мнению, нет очевидных глупостей, несуразностей, пробелов, предлагаю принять решение по его
публикации. Ну, мне кажется, что в первом приближении его надо публиковать. Конечно, никто не застрахован от того, что в него не появятся какие-то дополнения или изменения. Мне кажется, что надо публиковать. Саш, вон я претендую, что не появится. Мы абсолютно, я тут згоден. Мы претендуем на те, что они з'являться, и все, власне, да. Такий формат ми обрали. Ну, все, це, публикуємо, пусть спільнот обговорює, дальше будет видно. Абсолютно. Тобто ставимо на голосування ось таку версію. Ось таку версію. Ставимо. У нас початковий регламент не передбачав роботу наперед, але це потрібно. Бо виникають питання, які ми мусимо погоджувати до того, як почне спільнота обговорювати. Ми стаємо мудрішими. Тобто, друзі, той проєкт, що ви бачите зараз перед своїми очима, який ми будемо викладати з понеділка на всіх ресурсах, ставимо на голосування, чи хто принципово проти, чи хто за. Хто за? Дуже дякую. Есть предложение. Вот там, где мы будем делать обсуждение, да, давайте мы в отдельную ветку какую-то, ну чисто технически, отделим обсуждение вот этой структуры закона. То есть, если кто-то хочет дополнить раздел, то не в общем обсуждении, да, а в отдельную ветку мы выделим, потому что иначе там каша образуется. Структура. Ну, надо один из пунктов просто, надо просто один из пунктов назвать обсуждение структуры, да? Так, прямо параграфом мы добавим, чтобы там не было вот этого. Ні, перший пункт, першу частину, загальні положення, перший розділ ми викладаємо, йде обговорення по ньому, а окремий параграф буде по структурі всього. Так, тільки так. Тільки так. Более того, у нас очевидно, что существует некая коллизия, Саш, потому что мы сегодня признали, что нам как минимум четвертый, пятый пункт дорабатывать открытыми. И как бы... 12 сегодня закрыты. Мы за тысячу его закрыли. Мы можем его увидеть. Стремнота? Все все обговорено. Стремнота все обговорено. Наше формулирование не разбавится. Формулирование, да. Нет, ну мы же разумеем, что это принципово. Питание про народное ополчение, яким чином взагалі відобразить, чи ні, там, чи якось. То питання є. Ну нормально все. Я от з іншого боку нічого не страшно. От саме в такий спосіб і може утворитись народний закон. І ми можемо в чомусь помилятися до цього, є фахівці, які будуть відправляти. Ми зараз на себе беремо спілою, що нас будуть кидати каміння. Ну і нормально все. Я хотів би ще, користуючись нагодою, чомусь я забув про те, що це варто було сказати в той час, коли ми обговорювали підсумки наших... Я вони чомусь тільки на тему. Два слова скажу. Друзі, ми для того, щоб нам простіше було в подальшому спілкуватися поміж собою, серед власників зброї, із Верховною Радою, від сьогодні започаткували нову рубрику на нашому ресурсі, яка називається «Зброярські рейтинги політики». Тобто від сьогодні кожне висловлювання, кожного політика, який входить в Верховну Раду України, мається на увазі народного депутата, буде дуже ретельно нам відслідковуватися, публікуватися, голосуватися людьми на ресурсі і відповідним чином формувати рейтинги як політичних сил, так і політичних фракцій. Ми думаємо, що це допоможе власникам зброї зорієнтуватися і чітко зрозуміти, хто підтримує наші ініціативи і розуміє потрібність в Україні закону про зброю, а хто не підтримує. Це все буде візуалізовано, ми сподіваємося, що це сподобається всім і нашим вибранцям також. Сьогодні ми стартанули, вже є перші результати, вже є на що подивитися. Бо всі пробиваються, побувають. Або інакше ми дізнаємося про те, що всі пробиваються, один одному побувають. Так, ні. Різне завжди саме велике. У мене ще є до пана председателя завдання, але я хочу, щоб ви підключилися до постановки цього завдання. Отже, ви маєте структуру, порівняння чи нам потрібні фахівці. Для роботи над кожним розділом законопроекту потрібні в деякому навіть окремі фахівці, яких серед нас нема, не впевнений, що буде. Я зараз в прив'язці до кожного розділу викладу свої думки, можливо, ви доповните, щоб пан председатель все занотував собі. Фахівці в інших, я маю на увазі, фахівці в інших сферах діяльності. Тобто
що я маю на увазі. Дивіться, розділ 2. Класифікація зброї та боєприпасів. Нам потрібні, на мою думку, це представники ДНД, ЕКЦ, регіону з України в місті Києві, або республіканське, або обласне. От. Тобто це експерти-криміналісти, які допоможуть працювати на класифікацію зброї боєприпасів. Ми можемо і самі, але вона вже існує. Розділ 3. Заборонена зброя боєприпаси так само. Це питання до них. Державний та відомчий реєстр зброї. Мені здається, це Мін'юст, на мою думку. Це фахівці Мін'юст, які вже ведуть чинні реєстри загальнодержавні, там майнових прав, обтяжень, т.д. і т.п. Далі. Колекціонування зброї та боєприпасів, організація виставків. Потрібні фахівці з музейної справи, з виставкової справи. Ну, з музейної справи це фактично держслужбовці. Далі, розділ у нас 9. Господарська діяльність сфері виробництва та обігу зброї та боєприпасів. Це в нас виробництво, експорт, імпорт зброї. Залучити насильно виробників, імпортерів, експортерів ми не можемо, але, можливо, Держкомпідприємство нам цьому допоможе. Просто тут ситуація... Дуже багато нюансів. Там дуже сертифікація... дуже багато нюансів. І питання в тому, що ми можемо, звісно, прописати так, як ми вбачаємо за потрібне, але цілком ймовірно, що потім імпортерам це не сподобається. І вони замість підтримки, тільки нам почнуть... Так. Я бы предложил здесь, во-первых, у нас здесь тут киноорганизация вполне может обратиться к своим членам, кто занимается импортом, экспортом, производством. Не преувеличивайте, может, там... Не преувеличивайте, да? Саша, я думаю, тут другое. В принципе, правильно назвал. У нас еще есть организация, которую господин Безюхин возглавляет, да? Наши спецэкспорты, ребята, наши спецэкспорты. Они есть у нас спецэкспорты. Конечно, какие-то вопросы как бы отсюда. Ну, мы примерно понимаем, куда обращаться. Ну да, 10-й розділ – це представники мінного спорту з питань організації змагань. По фахівцях зрозуміло, я про державні органи. Я зараз кажу про державні органи. А ви б не могли зробити таку таблицю? Вона вже є в нас перед очами. Вам чомусь не розуміло? Вона в маленькому обсязі, дуже дрібним шрифтом. Я б мав, було б хорошо б... Ми її зробимо. От вони вже є. Так ви її на сайті теж виложите, яким розділом, які люди нужні. Ну, спільнота зараз не йде, ви не переживайте, там людей багато. Це вопрос офіційних контактів. Неофіційні консультанти не зберуть. Їх достатньо. Появляться неофіційні, а потім перейдемо. Ми зробимо таким чином. Дивіться, у нас є нагальними зараз. Ми все одно йдемо послідовно. Перш за все, нам треба буде визначитись з цими питаннями НДІКЦ. Це перше. Тобто звернення, але ми не можемо звернутися до НДІКЦ. Тобто теоретично ми маємо звернутися на Міністерство внутрішніх справ, до міністра внутрішніх справ, пана Захарченка. От будемо писати листа, звертатися, щоб дав людей в робочу групу нам, щоб допомогти. Може, ну, я не знаю. Це таки і буде лист щастя. Не, ну це буде перший лист щастя. У нас там митниця на... І митниця, ну, зрозуміло, але все ж таки, давайте будемо рухатись послідовно. Ми можемо зараз написати усі листи, вони десь сядуть, або буде якась реакція, а ми ще не будемо залучати фахівців, тому що це розділ, який буде з'являтися в подальшому. Тобто ми маємо визначити для себе, от перші дві позиції нам потрібні фахівці, ДНКЦ. Головне, щоб ми собі часом плекали, щоб ми не підходили до обговорення розділу, а це не вийшло. Дивіться, загальне положення ми викидаємо в понеділок, і буквально в понеділок-вівторок ми маємо звернутися вже на місяць. От ви і займетеся цим. А ми так, знаєте, і займаємося постійно. Так, друзі, я пропоную зробити таким чином. Сказати, що те, що ми називаємо різне за нашим порядком денним, відбулося. Хочу сказати про те, що, на мою думку, засідання відбулося в тому режимі, хай воно трошки було там не так, але в тому режимі, якому ми і декларували, все обговорення відбулося відкрито. Ми сподіваємося, що нас хтось побачив, хтось почув. Вже бачили. Чудово. Вони не бачили, вони не прийшли, але вони бачили. Ми сподіваємося, що нас побачили, почули. Ми будемо продовжувати далі працювати. На цій оптимістичній ноті пропоную сьогоднішнє засідання закрити. І наголосити, що від часу, коли ми подаємо наступну інформацію для обговорення, у нас є 3 тижні на обговорення, потім тиждень на роботу з документами, напрацьованими спільнотою,
радиаційні рани, ну, вона, звісно, паралельно постійно працює. І десь орієнтовно за місяць ми будемо зустрічатися. Єдине, що ми врахуємо, чи буде сесійний тиждень, чи ні. На майбутнє ми це будемо враховувати, щоб ми гарантовано мали наших народних депутатів. Так що я не зовсім згодом з тобою сам, що я наголосив це на початку, навіщо ми запросили присутніх представників засобів масової інформації? Було ось питання. От, бачите, в рамках нашого засідання все. Друзі, різне сказав, що хоче вже 7 років. Розібрався на законодавця вже. Послухайте, ну, насправді дійсно так. Можна маленьке питання, так? Давай. Скажіть, будь ласка, а скільки це тривається? Бо ви ініціатор. Я не міся. Особисто я не є міся. Це спільне бачення вас питає. Скажіть, будь ласка, а все ж таки ви розраховуєте на який час, скільки цей закон буде створений? Рік чи більше? Ви як ви самі для себе плануєте? Ну, найоптимістичніші прогнози, що ми закінчимо його до кінця травня. Але це оптимістичний прогноз з огляду на те, що зараз ми вже бачимо. До кінця травня, так? Внутрішня енергетика, розумієте? Ми сподіваємось, що нам вдасться до кінця травня, тому що ще буде надскладна процедура експертиз, там буде ще дуже багато. Але, звісно, ми хочемо встигнути до 2015 року. Ну так. Тому що ми хочемо встигнути за 2014 рік подати його в парламент. Оце такі прогнози. Ми плануємо, як життя покаже, і на все полягає.